ми знаходимося в стоматологічному відділенні філії номер 3 КНП КДЦ Деснянського району. Так починається наше відділення. Тут у нас розташований графік роботи наших колег-лікарів. Тут у нас табло, як ми активно участвували і допомагали робити ремонт у своєму відділенні. Ну, більшість ремонту ми провели, допомогли, вірніше, проводити своїми силами, залишалися після роботи, влаштовували суботники. Тим самим ми хотіли прискорити і швидше закінчити цей ремонт. Ну, зараз зайдемо в наше відділення, покажу вам наше відділення, як воно виглядає знутрі. Значить, тут у нас далі йде такий невеличкий зелений куточок. Коридор у нас повністю кондиціонований, щоб нашим пацієнтам було зручно очікувати своєї черги, наблюдати за рибками. Тут напроти у нас влаштований монітор. Він предназначений для цього, щоб пацієнтам було зручніше пояснити, який вид маніпуляцій ми будемо надавати. Щоб пацієнт швидше все зрозумів, як ми будемо лікувати, і він наглядно може це все подивитися, якщо в нього є вже якісь запитання, потім задати прямо в кріслі лікаря. Зараз я вам покажу всі наші стоматологічні кабінети, які знаходяться в нашому відділенні, і мої колеги розкажуть повністю всю інформацію, яку ми володіємо обладнанням, які надаємо послуги. Ну і покажемо всі кабінети, які в нас є на території нашого відділення. Прошу заходити. В наличии есть дентальный цифровой рентгенаппарат, есть цифровой визиограф. Мы можем смотреть снимки, делать их здесь прямо на увеличении, в контрасте можем смотреть, если в чем-то сомневаемся. Также у нас есть эндомотор для прохождения и 3D-обтурации каналов. В наличии также у нас есть диатермокоагулятор, который можно бескровные делать операции. Также физиодиспенсер и набор для имплантации. Пока мы еще не работаем, мы только формируем сейчас тарифы. Курсы уже доктора прошли. Также у нас все наборы всегда в крафт-пакетах. Еще у нас есть интраоральная камера, чтобы пациент мог видеть, что было изначально и что стало, что доктор сделал. Также у нас есть центрифуга для плазмолифтинга, для лечения заболеваний тканей пародонта. Манипуляции мы можем проводить, начиная с лечения тканей пародонта, точнее, начиная с пломб, с обычных, также лечение тканей пародонта, любые, практически любые стоматологические операции, которые можно делать амбулаторно, мы можем проводить здесь. У нас есть все оборудование для этого, я же говорю, начиная с имплантации, костных пластик, мягкотканных пластик, что мы можем делать, художественные реставрации, плазмолифтинг, опять-таки, как для и поднятия гайморовых пазух, и для устранения рецессии десны. Я сейчас продемонстрирую, как это выглядит с пациентом. Пациент открыл рот. Я навожу на проблемный участок. Вот мы отчетливо видим пигментацию на этом зубе, но также вот у нас есть апроксимальный кариес. Мы его фиксируем и показываем, что вот у нас есть. Пациент видит, где он находится и какой у него размер соотношения по отношению к зубу. И в итоге, когда работа будет уже выполнена, пациент сможет опять-таки посмотреть, какая разница, как было и как стало. Можно смотреть проблематичные участки, которые действительно и сложно рассмотреть. И доктор может спокойно, внимательно рассматривать, уже при этом не мучая пациента. Зараз ми заходимо в нашу стерилізаційну, покажемо вам, як у нас стерилізуються всі наші інструменти. Наша стерилізаційна, которая производится дезинфекция, стерилизация полностью всего инструментария. Шкафы у нас все новые, панмет для сохранения стерильного инструментария. У нас есть также автоклав, который мы недавно получили, который используется для дезинфекции паром полностью всего инструментария, особенно который очень хрупкий, дорогостоящий.
изнутри вот полочки для того, чтобы поставить полностью инструменты, лотки, если необходимо, и стерилизовать. Есть у нас паковочная машинка. Мы можем туда паковать инструментарий, лотки, если врач, допустим, идет на вызов, стерилизуется полностью в готовом пакете, врач идет со стерильным, и на вызове уже непосредственно при пациенте все это вскрывается. Все полностью обрабатывается, все материалы нам выдаются для дезинфекции, для стерилизации, полностью все, в принципе, обеспечены. Тут хранятся стерильные инструменты, которые уже простерилизованы для их более длительного сохранения. Тоже шкафы для стерилізації наборів інструментів, якими непосередньо працюють врачі. Це ми зараз підходимо в 417 кабінет. Це кабінет бюджетного прийому. Тут у нас також проведений повністю ремонт. Кабінет кондиціонований. Працюють лікарі бюджетного прийому. Наш стоматологічний кабінет бюджетний. Называется только потому, что мы обслуживаем здесь бюджетное население. То есть население района, которое финансово неспроможно получать финансовую медицинскую стоматологическую помощь. И я могу сказать, что на данный момент мы довольно-таки в полном объеме получаем медикаментозные материалы, стоматологические материалы для обслуживания. Уровень бюджетной сферы у нас довольно-таки на высоком уровне, потому что мы можем обслужить хорошими качественными материалами. Уровень квалификации врачей, работающих на бюджетной сфере, довольно-таки высокий. То есть у нас врачи работают и первой, и высшей категории. А зараз зайдемо до нашої старшої медичної сестри. Подивимося, чим вона тут займається. Це наша старша медична сестра Поліщук Людмила Вікторовна. Доброго дня, я старша медична сестра стоматологічного відділення. Це мій ось такий кабінет, в якому я працюю, роблю графіки, пишу табелі і видаю матеріали нашим лікарям на бюджетний і госпрозрахунковий прийом. Також хочеться сказати про наші побутові умови. Ми маємо в себе відділення, от таку ось роздягальню, де колектив може попити чаю, підігріти їду або зберігати їду в холодильнику. Маємо такий гарний шкаф, де наші колеги переодягаються. Колектив у нас великий, майже 30 співробітників також. Тому ж маємо такі комфортні умови. У нас є ще також одна побутова кімната, в якій ми маємо пральну машину. Просимо, я вам зараз покажу. Пральна машина, де лікарі, медсестри мають можливість попрати одяг, якщо він забруднився, швиденько на протязі зміни висохне, і ми його погладимо і будемо в гарному вигляді. Зараз ми зайдемо в 416 кабінет. Тут веде прийом наша лікар Світлана Платоновна Плачкова. Ми її сильно не будемо відволікати, але я думаю, що в двох словах вона нам зможе розказати зараз, чим вона тут займається і які види послуг надає. Я працюю в нашому відділенні близько 20 років. Хочу вам сказати, за останнє час створені дуже комфортні умови благодаря нашому руководству. Комфортно працювати в охолодженому приміщенні, є відповідне обладнання, є мікроскоп, який допомагає работать в сложных ситуациях, обрабатывать каналы, извлекать поломанные инструменты, проходить непроходимые каналы, без которого, без стоматологического микроскопа есть манипуляции абсолютно невозможно. Эти манипуляции абсолютно невозможны. Есть эндомотор, все необходимое для того, чтобы оказывать квалифицированную стоматологическую помощь населению. Я думаю, что не и все частные клиники даже обладают таким оборудованием, которое нам предоставило наше руководство консультативно-диагностического центра. Зараз заходимо в 420-й кабінет. Цей кабінет повністю відремонтований. Закуплене нове обладнання, він кондиціонований. Закуплена нова мебель, панмеди. Ну, повністю проведений ремонт, починаючи від підлоги, закінчуючи стелею. На цьому місці буде стояти ще одна установка, вона вже буде отримана ближчим часом. Ну, в цьому кабінеті буде працювати 4 лікаря. На даний момент працює 2 лікаря,
але він розрахований для двох установок, тому буде працювати 4 лікаря. Це обладнання вже інше закуплене, компресор сильніший, мощніший, і ближчим часом буде нова установка. Зараз ми заходимо в 422 кабінет. Тут працюють наші лікарі. Сестричка асистує лікарю, допомагає працювати. От зараз лікар коротко розкаже, що вони збираються тут робити. Ну, на даний момент збираємося відбілювати зуби. Пацієнтка звернулася з цілею навести красу своїх зубів перед відпусткою. Зараз будемо працювати з системою для відбілювання Magic Smile. В цю систему входить гель та лампа, яка являється ініціатором, активатором геля. Це якісне сучасне відбілювання зубів, яке забезпечує швидке та без нешкідливе відбілювання зубів на декілька відтінків за одне відвідування. Зараз будемо вимірювати, визначати колір зубів та проводити процедуру. Це є такою естетичною стоматологією для забезпечення гарних посмішок наших пацієнтів. Я Валя Сіванівна, вже лікую зуби з 12-го року. Цілком задоволена і відвідую лише їх. Зараз ми зайдемо ще в один кабінет, 416А. Тут також працює наш лікар Рибаченко Оксана Володимирівна. Я работаю в нашем отделении с 2008 года, но за это время очень много что поменялось. Я считаю, что мы сделали такой прорыв в развитии нашего отделения, потому что нынешнее наше руководство выдает нам качественные материалы, что на хозрасчетный прием, что на бюджет. Мы полностью всем обеспечены, ну, ремонт сделан. То есть как бы здесь приятно самому работать, я думаю, приятно нашим пациентам приходить, чтобы мы им оказывали качественную стоматологическую помощь. Так що стараємося розвиватися. Тут працює два лікаря. Зараз з ними поспілкуємося. Працюють в нашому відділенні висококласні професіонали, серед яких 80% составляють, мабуть, молодіжі, да? Які ми не стесняємося вже врачі з опитом перенімати якісь нові тенденції в стоматології. Дуже дружний колектив. Але я хочу більше всього розказати о своєму руководителі Юрію Вікторовичу Лымарі, о головному врачі. У нас были очень достойные врачи, да, главные, товарищ заведующий. Вот. Но если бы каждый главный врач делал хотя бы 1/10 из того, что сделал Юрий Викторович, то и, естественно, наше новое заведующее отделение в лице Вавриковича и всех нас, то, наверное, самое лучшее отделение в городе Киеве, а то и в Украине было бы наше. Зараз мы заходим в 424-й кабинет. Тут також працюють два лікаря. Один з них зараз знаходиться на робочому місці. Особливістю нашого кабінету є профілактика заболівань зубів, тобто профчистка, відбілювання зубів і скоростна допомога. Тобто при тому, коли людина звертається до нас, у нього болить сильно зуб, ми оказуємо невідкладну допомогу людину. Плюс к этому наш кабинет оснащен кондиционером, то есть человеку сразу более комфортно, так как и на данный момент на улице очень некомфортная погода, а люди пожилого возраста это очень сильно ощущают. Они у нас мало того, что в коридоре могут чуть охладиться, плюс попадая в кабинет, человек даже не хочет уходить из-за того, что комфортная обстановка в кабинете. И люди говорят, давайте мы у вас еще посидим, это у вас очень комфортно и очень приятная атмосфера в самом отделении. Даже домой идти не хочется. Это бюджетный хирургический кабинет. Сейчас мы такой в него зайдем и поспілкуємося с нашими коллегами. Він поки в нас тільки частково відремонтований, кондиціонований. І плануємо цього літа робити капітальний ремонт, коли лікарі підуть у відпустку, і ми зможемо безперешкодно зайнятися ремонтом. Це мій кабінет. Тут я працюю вже 18 років. Горжусь своєю професією і своїм місцем роботи. І хочу, щоб всі знали, що я завжди рад оказати допомогу всім нуждаючим і страждущим. Буду лічити в міру своїх можливостей і сил. Саме основне, потрібно створити комфортне місце роботи для лікаря. Коли немає ніякого бюджетного забезпечення, лікар змушений працювати в жахливих умовах, не відремонтованих кабінетах, ну, такий лікар він не зможе себе віддати, свої знання віддати на всі 100%. І такий лікар буде шукати будь-який шлях, поїхати з нашої країни, де йому нададуть ці умови, і він буде
надавати там якісну медичну допомогу. І зазвичай за кордон їдуть не погані лікарі, а їдуть найкращі. Тому що вони розуміють, вони там гарно вчилися, отримали хорошу освіту, пройшли певні курси. За кордоном такі лікарі потрібні, а в нас чомусь не кругом. Мало таких місць, де такі лікарі потрібні. На завершення я хочу сказати, в мене та в моїх колег є мрія. Ми хочемо, щоб наша українська медицина стала найкращою. І також ми хочемо, щоб нікому з наших колег не приходилося виїжджати за кордон в пошуках кращого життя.